На Кіровоградщині існує селище Липняшка. Колись там був один із найбільших заводів цукроваріння, а нині населений пункт буквально перетворився на привид. У селищі зосталося з півсотні людей, які мешкають у закинутих багатоповерхівках без води, каналізації, газу та навіть опалення. Більше подробиць у матеріалі моїх колег. 10 тисяч за двокімнатну квартиру. І це в гривнях. Чули про такі фантомні ціни на житло? А вони існують. Щоправда, у селищі Приводі Липняшці на околицях Кропивницького. Справжня назва цього населеного пункту – селище цукроварів. Але наразі на карті України його немає. У цукроварах був один із найбільших цукрових заводів Радянського Союзу. Це тоді містечко побудували для його працівників. Сюди їхали фахівці з усього СРСР. Людей було багато. 3 тисячі було тільки дорослого населення, плюс ще діти. Школа працювала в 3 зміни. Школа на 800 учнів. А ось так виглядає школа зараз. Останній клас тут випустили 10 років тому. Місто стало схоже на Прип'ять. Щойно в 90-х закрили завод. Приїхали люди і сказали, що завод буде вирізатися. Спочатку це було, казали, що вирізається непотрібне оборудовання. І на базі цього зроблять там, то спочатку казали, переробка рапсу на біопаливо, тоді ще щось, і так нічого не зробили, і завалили навіть стіни. Але де-не-де тут все-таки живуть люди. В одному будинку по одній сім'ї. Я тут з 20 років, я взагалі-то з села, я місцевий, а от іменно на посілку я прийшов з армії, тут робив і отримав квартиру, і я тут живу. Діти мої тут виросли. Сюди не приходять платіжки за газ, опалення та квартплату, бо всіх цих вигод тут просто немає. Залишилася тільки електрика. Ті, хто не витримали життя у квартирі без благ цивілізації, перебрались у власні приватні будинки. Перебрались в частний сектор, тому що вже там отоплення не було, нічого, води теж вже не було. І прийшлося перебратися. У це важко повірити, але такі умови не відлякують нових мешканців. Пані Ніна переселилась до цукроварів 10 років тому. Ну, я за 5 тисяч купила тоді ще, 10 років назад. На голову тече, кричі не роблять, каналізація у підвал. Отак ми й живемо, бо нема де діться. І все. Школу закрили. Ну що ще, роботи немає. Наразі територія селища Цукроварів офіційно вважається територією села Липняшки. А от будинки-привиди залишаються нічийними. Ні, на балансі воно не знаходиться, тому що в 2001 році, коли його якось передавали там, не знаю, як передавали, це було до мене, документів на яких не було, ніхто його на баланс не міг поставити. І місто Привид, схоже, так і залишиться привидом без надії, без місця на карті та без шансу на порятунок. Галина Якушко, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал Інтер, Кіровоградська область.